У кожного з нас є хтось. Хтось, кого ми колись любили так глибоко, що здавалось, це назавжди. Це було більше, ніж закоханість. Це було тихе, внутрішнє знання. Ось вона, моя людина. Ми пам'ятаємо запах її шкіри, сміх, який лікував нас краще, ніж будь-які слова, її присутність, мов додому повернутися. Але сьогодні цієї людини поруч більше нема. Вона пішла. Чи ми пішли, чи розірвалося саме те, що, як ми вірили, ніколи не мало рватися. І найболючіше, ми не знаємо чому. Все ще не розуміємо. Як так сталося, що любов, така сильна, така справжня, не вберегла? Як так сталося, що саме ті, кого ми кохали щиро, по-справжньому, виявилися втраченими? Ця історія знайома багатьом. Вона не виняток. Вона – закономірність. Статистика каже, більшість стосунків не витримують випробувань часом, а найглибші почуття не гарантують, що ми залишимося разом. Ще більше, чим сильніше ми когось любимо, тим більша ймовірність, що саме ця людина зробить нам найбільше боляче. І ні, це не прокляття, це не «так склалося». Це парадокс кохання, який ми розбиратимемо крок за кроком. Бо поки ми не розуміємо його, ми продовжуємо втрачати. Справжня трагедія в тому, що ми не втрачаємо через зраду, не через смерть, не через катастрофу. Ми втрачаємо тих, кого любимо, повільно, через дрібниці, через мовчання, через надмірну присутність або через надто пізні обійми. Через те, що не вміли бути поруч правильно. Через внутрішні конфлікти, які ми виносили назовні. Через те, що не чули і не казали. А головне – через страх. Саме він стає підґрунтям для втрати. Страх бути зрадженим, страх бути недостатнім, страх показати себе справжнім і страх втратити когось часто змушує нас втрачати. Цей сценарій не про поради. Це подорож у глибину. Тут буде багато болю, але й багато прояснень. Ми торкнемося психології, філософії, юнгіанських концепцій, стоїцизму і реальних життєвих історій. Ми разом піднімемо ті шари реальності, які зазвичай приховані під словами «кохаю». Бо любов – це не магія, це не ідея, це не пісня, це дійсність. Жива, складна, часом недосконала, але чесна. І щоб не втрачати тих, кого кохаєш, треба її розуміти. Себе розуміти, людину навпроти розуміти. І почати ми повинні не з порад, а з найперших питань. Навіщо ми любимо? Кого саме ми любимо? І що ми насправді шукаємо в цій людині? Бо, можливо, ми кохаємо не людину, а відчуття. Не серце її, а спробу заповнити порожнечу в собі. Не зв'язок, а потребу. І тоді стає зрозуміло, чому ми так часто губимо саме тих, кого кохали. Ми не витримуємо правди. Правди про себе, про іншу людину, про світ, у якому любов – це не завжди спасіння, але завжди дзеркало. Почнімо цю розмову чесно, без ідеалів, без кліше, без масок. Просто, чому ми втрачаємо тих, кого найбільше кохаємо? Любов – це, здавалось би, джерело сили. Те, що надихає, зцілює, надає сенс. Але дуже часто під її поверхнею живе страх. Страх такий глибокий, що ми навіть не усвідомлюємо його. Він ховається в нашому голосі, в русі руки, в кожному слові «будь обережним», у ревнощах, у контролі, у непроханих радах, у раптовому відстороненні. Це страх втратити. І він може бути настільки сильним, що перебирає на себе кермо. І тоді, навіть у найщирішій любові, нами керує не почуття, а паніка. Страх втратити кохану людину – це не слабкість, це відбиток нашого досвіду. У когось колись ішов тато, хтось чув, що ти занадто, а хтось, що ти нічого не вартий. І коли з'являється хтось, хто, здається, дійсно нас бачить, визнає, приймає, ми починаємо триматися за це з усіх сил, бо боїмося, що зараз він побачить справжніх нас і піде. І в цей момент любов вже не дарує свободу, вона стає боротьбою за виживання. Цей страх породжує дві крайнощі
надмірне наближення або втечу. Ми або чіпляємося, або віддаляємося, думаючи, що це захистить нас. Люди, які бояться втратити, часто починають захоплювати партнера. Турбота перетворюється на контроль. Хочеться знати, де він, з ким він, чому не написав, що думає. Ми не помічаємо, як починаємо розчинятися в іншому. Втрачаємо себе, щоби зберегти когось. І ця динаміка лякає обох. А буває навпаки. Страх настільки великий, що ми боїмося близькості. Бо якщо полюблю, буде боляче. Люди з таким патерном можуть віддалятися в моменти інтимності, бути холодними в найтепліші моменти. Вони будують стіну ще до того, як хтось намагається їх покинути. Це теж спосіб контролю. Я піду першим, щоби не залишили мене. І в цьому парадокс. Замість того, щоб будувати, ми зносимо. Щоби зберегти, руйнуємо. Більшість конфліктів у стосунках – це не про сварку через дрібницю. Це реакція на страх – бути залишеним, непочутим, недостатнім. І поки цей страх живе в нас неусвідомлено, він стає третьою стороною у відносинах. Ми живемо не вдвох, а втрьох – я, ти і мій страх втрати. І що довше він мовчки присутній, то більше він впливає на кожне рішення. Іронія в тому, що саме цей страх часто і призводить до втрати. Те, чого ми найбільше боїмося, втілюється, бо ми намагаємося захистити любов, не розуміючи, що робимо це токсично. Ми душимо не з ненависті, а з любові. Але людині навпроти не легше від цього. Вона втрачає простір, вільне дихання, відчуття себе. І тоді любов, яка мала підтримувати, починає тиснути. А якщо тисне, рано чи пізно зламається. Ми не можемо прибрати страх з себе, але ми можемо вчитися бачити його, називати, говорити. Я зараз так боюся тебе втратити, що відчуваю, як стаю тривожним, напруженим. Мені потрібне твоє слово, що ти тут. Ця вразливість не слабкість, а єдина дорога до справжньої близькості. Бо страхи, про які не говорять, перетворюються в зброю, а страхи, якими діляться, у довіру. Любов і страх не можуть жити в одному домі довго. Один завжди буде сильнішим. І поки страх керує нами, ми не здатні по-справжньому кохати. Лише тримати. А тримання – це не любов, це в'язниця, навіть якщо вона з оксамиту. Отже, перший крок до того, щоби не губити того, кого кохаєш, це усвідомити, як часто нами керує страх, і перестати дозволяти йому бути головним. Бо коли ми любимо з місця поваги, довіри, прийняття, ми не стискаємо, ми тримаємо відкриту долоню. І саме на ній любов може залишатися, бо там свобода. І саме вона тримає найдовше. Ми рідко закохуємося в людину такою, якою вона є. Частіше в те, як вона змушує нас почуватися. В її усмішці ми бачимо надію, у її погляді – безпеку. Її мовчання – це простір, у якому ми нарешті можемо розслабитися. Але чи дійсно це вона? Чи, можливо, це ми? Ми втомлені, недолюблені, зранені. І ця людина, мов дзеркало, в якому ми бачимо себе щасливішими, ідеальними, уперше бажаними. І ми чіпляємося за це відображення, забуваючи, кожне дзеркало можна розбити, а в кожному відображенні завжди спотворення. Ідеалізація – це коли ми додаємо людині якостей, яких у неї ніколи не було. Ми закохуємось у фантазію, а не в реальність. І ця фантазія живе лише в нас, вона росте. Ми починаємо чекати, що партнер буде завжди розуміючим, завжди поруч, завжди ідеальним. Ми дивимось на нього і бачимо не людину, а надію. Надію на краще життя, на зцілення, на те, що тепер усе буде добре. Але партнери не цілителі. І коли вони починають вести себе не за сценарієм, ми відчуваємо біль, розчарування, злість. Ми звинувачуємо їх у тому, що вони не ті, ким ми їх зробили у своїй уяві. Це жорстока динаміка, бо партнер реальний, зі своїми слабками, страхами, звичками, а очікування нереальні. Ми починаємо помічати, що він не такий уважний, як на початку, що він не читає наші думки, що він не рятує нас від внутрішньої тривоги. І ми кажемо: «Ти змінився». Але правда в тому, що він ніколи не був таким, яким ми його вигадали. Ми просто не бачили, не хотіли бачити.
І тепер у нас є дві людини, та, в яку ми закохались, і та, що поруч із нами. І відстань між ними болить. У цій ідеалізації є корінь втрати. Бо коли партнер починає бути собою, ми не приймаємо цього. Ми ображаємося, закриваємось, вимагаємо. І людина або намагається відповідати і втрачає себе, або йде і втрачаємо ми. В обох випадках поразка. Бо любов не витримує тиску очікувань. Вона не росте там, де є повинен і мав би. Вона росте там, де є «я бачу тебе таким, яким ти є, і я обираю бути поруч». Кожен із нас колись був жертвою чужої ідеалізації. І кожен із нас ідеалізував. Це не злочин, це природний захист. Нам хочеться вірити, що ми знайшли ідеального партнера, бо це дає відчуття безпеки. Але ідеалізація – це форма уникнення. Ми уникаємо реальної близькості, бо вона завжди пов'язана з прийняттям недосконалості. І тому краще фантазувати. Але реальна людина не витримує ролі, яку ми їй дали. І чим довше вона намагається, тим більше зникає її справжнє «я». А потім і вона сама. Любов не вимагає досконалості, вона вимагає бачити. Справжнє бачення – це акт любові. Це коли ти знаєш, що людина має свої межі, темні сторони, неідеальності, і все одно залишаєшся. Ідеалізація – це коли ми любимо не людину, а комфорт, який вона дає. Любов – це коли ми любимо і світло, і тінь. Бо світло – красиво, а тінь – по-справжньому. Щоб не втрачати тих, кого кохаємо, ми маємо навчитися відпускати образ і дозволити партнеру бути самим собою, без сценаріїв, без очікувань. І якщо після цього ми все ще хочемо бути поруч, це і є любов. Не магія, не злиття, не казка, а вибір – щоденний, свідомий, чесний. Бо врешті-решт ми не втрачаємо тих, кого любимо. Ми втрачаємо тих, кого не дозволили бути справжніми. І якщо вчасно це зрозуміємо, маємо шанс зберегти те, що справжнє має значення. Більшість наших стосунків не починаються з чистого аркуша. Вони починаються з нашого минулого. Те, що було в дитинстві, те, як нас любили або не любили, те, чого ми прагнули, але не отримали, усе це тягнеться з нами крізь роки і стає непомітним сценарієм, за яким ми будуємо своє доросле кохання. Психологи кажуть, покажи мені, як тебе любили в дитинстві, і я скажу, як ти будеш кохати. Це не вирок, але правда, яку важливо знати. Дитячі травми формують стиль прихильності, те, як ми емоційно реагуємо на близькість. Наприклад, якщо тебе часто ігнорували, ти міг навчитись, що не можна бути надто емоційним, що краще все тримати в собі. І тоді у стосунках ти будеш холодним, не тому, що не любиш, а тому, що боїшся проявляти. Або навпаки, якщо любов була нестабільною, ти міг навчитись чіплятись за неї з усіх сил, боячись, що вона зникне. І тоді твоя любов буде тривожною, постійні перевірки, ревнощі, недовіра. Ми несемо ці моделі в кожен новий роман, сподіваючись, що тепер усе буде інакше. Але не змінюючи себе, ми повторюємо одне й те ж. Зустрічаємо тих, хто тригерить наші старі болі, відтворюємо ситуації, в яких колись були безсилі, і намагаємось виграти там, де колись програли. Наприклад, людина, яку не чули батьки, буде вибирати партнера, який не слухає. Людина, яку зрадили в ранньому віці, буде обирати тих, кому важко довіряти. Це не мазохізм, це спроба підсвідомості зцілити себе через повторення. Але поки ми не усвідомимо це, ми тільки знову і знову втрачаємо. Романтичні сценарії – це як п'єса, яку ми повторюємо з різними акторами. Ми входимо у стосунки не просто як двоє дорослих людей, а як двоє дітей із власними незакритими історіями. І поки ми не перепишемо сценарій, кінець буде однаковий. Навіть якщо партнер зовсім інший, ми діятимемо так само. І знову будемо губити тих, кого любимо. Не тому, що вони не ті, а тому, що ми ще не вийшли з дитячого досвіду. Найболючіше – це усвідомити, що любов не зцілює автоматично. Вона лише показує, де болить. Наприклад, ти зустрічаєш когось, хто до тебе щирий, відкритий, але ти не можеш повірити в це. Бо твій досвід каже «не довіряй», «не розслабляйся», це пастка. І тоді ти або відштовхуєш людину, або сам тікаєш. І в результаті знову втрачаєш. Але не через людину,
а через себе. Є ще одне глибоке спостереження. Ми часто шукаємо в любові те, що недоотримали в дитинстві. Хтось шукає в партнері матір, хтось батька, хтось хоче, щоб його нарешті вибрали, похвалили, прийняли. Але ніхто з партнерів не здатен бути батьком або матір'ю, і не повинен. Вони не зобов'язані лікувати наші старі рани. Це наш шлях. І поки ми шукаємо не любов, а порятунок, ми приречені на біль. Один із найсильніших кроків у стосунках – це взяти відповідальність за свій досвід. Подивитись у минуле і сказати: «Так, мені бракувало тепла. Так, я боявся. Так, я звик, що любов – це боротьба. Але зараз я дорослий, і я можу вибирати інакше». І тоді, тільки тоді, ми зможемо будувати стосунки, в яких любов – це не компенсація за старий біль, а новий, здоровий простір. Бо якщо не переписати сценарій, герої будуть нові, а фінал завжди однаковий. Ми часто думаємо, що любов – це щось м'яке, ніжне, безумовне. Але іноді любов стає кліткою. Не тому, що ми погані, і не тому, що не вміємо любити, а тому, що любов для багатьох – це спосіб отримати контроль. Над собою, над іншим, над життям, яке здається надто хаотичним. Ми хочемо гарантій, а найпростіший спосіб отримати гарантії – це керувати тим, кого боїшся втратити. Любов як форма контролю – це непомітна річ. Вона починається з малого. Напиши, коли приїдеш. З ким ти? Мені не подобається, коли ти так одягаєшся. Чому ти знову йдеш без мене? Це не агресія. Це турбота, яка поступово стає володінням. І ми самі не помічаємо, як починаємо ставити правила. Як має виглядати партнер, з ким дружити, що казати, як жити. А потім дивуємось, чому між нами холод. Чому ця людина, яку ми так любимо, починає віддалятись. Вона не хоче бути в'язнем, навіть у золотій клітці. Контроль виникає з трьох глибинних речей – страху, невпевненості і потреби в стабільності. Якщо я не відчуваю себе достатнім, я намагатимусь зробити все, щоб інший був під рукою. Щоб не пішов, щоб не побачив, що я слабкий. І я почну формувати ідеальні стосунки з правилами, обмеженнями, поведінковими шаблонами. Це дає мені ілюзію безпеки, але водночас вбиває інтимність. Партнер – це не проект, не система, не підконтрольний об'єкт. Але коли ми зіштовхуємось із його автономією, з тим, що він має свої бажання, свої кордони, свої потреби, нам стає страшно. Бо це означає, що ми не можемо на нього повністю вплинути. І тоді ми або починаємо тиснути, або маніпулювати. Психологічна маніпуляція у стосунках дуже часто маскується під піклування. Ми говоримо: «Я так переживаю за тебе». Але насправді нам просто важливо знати, де партнер, щоби почуватися спокійніше. Це може проявлятися і м'яко. Наприклад, ти жертвуєш своїм часом, планами, енергією, але потім чекаєш, що партнер зробить так само. І коли він цього не робить, ти ображаєшся. Наче він порушив негласну домовленість. Але насправді цієї домовленості не було. Це була твоя спроба взяти під контроль емоційну віддачу. Найнебезпечніше в контролі – це те, що він знищує справжнє кохання. Бо любов не терпить тиску. Вона росте в свободі, у вільному виборі бути з кимось щодня, а не в тому, що треба, повинен, обіцяв. Контроль вбиває бажання. Навіть якщо партнер залишається, він уже не поруч емоційно. Він або боїться тебе, або живе в режимі самозбереження. І в обох випадках любов не виживає. Важливо зрозуміти, якщо ти намагаєшся керувати коханою людиною, швидше за все, ти сам втратив кермо власного життя і намагаєшся компенсувати це через інше. Але стосунки – не інструмент самоствердження. І партнер – не твій доказ цінності. Поки ми цього не зрозуміємо, ми будемо губити навіть найщиріших людей. Просто тому, що не змогли дати їм повітря. Є і інший шлях. Він складніший, бо вимагає зрілості. Це шлях поваги. Коли ти розумієш, інша людина вільна, вона не належить тобі. Вона може піти і все одно залишитися. І тоді ти обираєш не тиснути, а слухати, не вимагати, а питати, не змушувати, а довіряти. І саме в такому просторі народжується справжня близькість. Та, яка не боїться чесності. Та, яка не тримає, а тримається.
Бо любов – це не володіння, це вибір. І щоденний акт прийняття іншого. Не таким, як хочеш ти, а таким, яким він є. Є тиша, яка цілюща. Та, що приходить після розмов, коли не треба нічого додавати. Та, в якій обійми говорять більше, ніж слова. Але є й інша тиша. Тиша, яка вбиває. Вона не приходить після розуміння. Вона оселяється між двома людьми, які колись були близькими, але тепер мовчать, бо не знають, як сказати. Не вміють. Або бояться. І ця тиша – не спокій, це стіна. Вона росте повільно, з недомовленого, з образ, які не на часі, з питань, які краще не ставити. І раптом одного дня виявляється – поруч є людина, але немає зв'язку. І ти сам. Сам у стосунках, сам у тиші, яка лунає голосніше, ніж будь-який крик. Емоційна відстань починається не з великої сварки. Вона починається з моменту, коли ти щось відчув і не сказав. Коли тебе щось образило, але ти усміхнувся. Коли ти хотів обійняти, але не наважився. Коли ти відчув холод, але вирішив – нічого страшного. І так, крок за кроком, ти віддаляєшся. Спочатку на сантиметр, потім на крок, потім на тижні мовчання. І здається, все добре. Але насправді все закінчується. Просто повільно. Найболючіше, що відстань не завжди видно. Пара може жити разом, вечеряти, спати в одному ліжку і бути чужими. Бо вони вже давно не діляться, не відкриваються, не торкаються душами. Вони говорять про побут, плани, дітей, але не про себе. Не про те, що болить, не про мрії, не про страхи. І ця відсутність глибини з часом забирає все інше. Бо стосунки без щирості – це лише форма, обгортка, а зміст розсипається. Ми часто мовчимо з найкращих намірів. Не хочу сварки, не хочу образити, та він усе одно не зрозуміє. Але насправді ми мовчамо, бо боїмося бути уразливими. Бо сказати чесно – це ризик. Можливо, тебе не почують, можливо, засудять, можливо, піднімуть на сміх. Але не сказати – це ще більший ризик. Бо тоді тебе не почують точно. І ти залишишся зі своїми почуттями наодинці. І з часом навчишся не відчувати. А коли зникають почуття, зникає і зв'язок. Ще одна причина мовчання – небажання зіштовхнутись з правдою. Ми відчуваємо, що щось не так, що партнер віддаляється, що між нами щось змінилось. Але ми не питаємо, бо інтуїція підказує, відповідь нас не потішить. І ми вдаємо, що нічого не відбувається. Усміхаємось, плануємо поїздки, говоримо про роботу. А всередині вже все сиплеться. Це мовчазне заперечення – найпоширеніша форма самозради. Мовчання – це не мир, це війна, яка відбувається під поверхнею. І рано чи пізно вона прорветься. У вигляді вибуху, або відходу, або просто холодного, повного байдужості погляду. Ми часто не помічаємо, як через своє мовчання втрачаємо найважливіших людей. Бо вони втомлюються бути поруч із тим, хто не ділиться. Втомлюються здогадуватись, втомлюються тягнути зв'язок самі. Щоби не втрачати, треба говорити. Навіть якщо страшно, навіть якщо не вмієш, навіть якщо не знаєш, з чого почати. Почати можна з простого. Мені важко. Я відчуваю, що між нами щось змінюється, і я не хочу втратити тебе. Ці слова, як вогник у темряві. Вони не вирішать усе одразу, але вони відкриють двері. І якщо партнер готовий, він зайде. І тоді з'явиться шанс. Шанс знову бути почутим, знову бути поруч по-справжньому. Бо любов – це не про мовчання, це про діалог. І не завжди комфортний, але завжди чесний. І поки є слова, є надія. А де немає слів, там швидко з'являються стіни, а між ними – порожнеча. Іноді те, що ми називаємо любов'ю, насправді є залежністю – емоційною, психологічною, іноді майже фізичною.
Вона виглядає як пристрасть, як глибоке почуття, як неможливість уявити життя без іншої людини. Але варто лише партнеру віддалитись, затриматись, відповісти не так, як усе наше нутро стискається. З'являється тривога, паніка, гнів, сльози. Це не любов, це прив'язаність, що виросла не з вибору, а з болю. І ця прив'язаність не тримає стосунки, вона душить їх. Емоційна залежність – це коли ти не можеш почуватися добре, якщо людина поводиться правильно. Якщо вона не дає уваги, ти порожній. Якщо не дзвонить, ти панікуєш. Якщо не хвалить, відчуваєш себе нікчемним. Тобі здається, що кохання – це коли вас зливаються в одне ціле. Але насправді це розчинення. І це небезпечно. Бо коли втрачаєш когось, з ким злився, втрачаєш себе, і тебе вже немає. Це часто починається дуже красиво. «Я не можу без тебе», «Ти моє все», «Ти моє щастя». Але за цими словами ховається реальність, де одна людина не просто важлива, вона стає джерелом життя. І якщо це джерело коливається, увесь світ руйнується. Ми більше не самостійні, ми залежні. І ця залежність схожа на наркотик, вона потребує дедалі більше уваги, більше підтверджень, більше присутності. Але жоден партнер не здатен давати нескінченно. І коли він починає відступати, ми ламаємось. Токсична прив'язаність – це коли тебе не кохають, але ти не можеш піти. Або коли кохають, але ти не можеш дихати. Це пастка, в яку ми потрапляємо, думаючи, що це справжнє почуття. І найбільший парадокс – ми можемо залишатися в таких стосунках роками. Тому що боїмося болю, самотності, невизначеності. Ми готові терпіти усе, аби лише не опинитися наодинці з собою. Але саме це і є корінь проблеми. Ми не любимо себе, ми не знаємо, хто ми є поза стосунками. І тому чіпляємось за іншого, як за рятівника. Любов – це не коли тебе потребують, це коли тебе обирають, щодня, без залежності, без страху, без того, що без тебе інший не виживе. Бо любов – це не злиття, а союз, двоє окремих, повноцінних людей, які поруч не тому, що не можуть жити окремо, а тому, що хочуть бути разом. І щоб дійти до такого рівня, потрібно навчитися бути самодостатнім. Емоційна незалежність – це не холод, це сила. Коли ти вмієш залишатися собою навіть у любові. Коли можеш сказати «я люблю тебе, але я не втрачаю себе». Коли твоє щастя не залежить від того, написала тобі людина сьогодні чи ні. Це не означає, що тобі байдуже. Це означає, що в тобі є внутрішнє ядро, яке не похитнеться через кожну дрібницю. Щоб не втрачати тих, кого любиш, спочатку треба повернути себе. Побачити, де в тобі любов, а де залежність. Запитати себе, я з цією людиною тому, що вона мені потрібна, чи тому, що я її люблю? Якщо потрібна, це про дефіцит. Якщо люблю, це про свободу. І тільки там, де є свобода, народжується щось справжнє. Любов не має бути боротьбою, не має бути драмою, не має бути прив'язаністю, від якої болить груди. Вона може бути тихою, спокійною, теплою, істинною. Але щоб дійти до такої любові, треба вийти з ролі «я без тебе ніщо». Бо ти вже щось, ти цілий. І інша людина може стати доповненням, але ніколи твоїм єдиним джерелом. Поки ми не усвідомимо свою схильність до емоційної залежності, ми будемо втрачати, будемо задихатися в коханні замість дихати разом. І врешті залишимося знову самі. Щоби нарешті зустрітися з тим, хто поруч був завжди. З собою. Іноді навіть найсильніше кохання не рятує. Іноді ми втрачаємо не тому, що не любимо, а тому, що не підходимо. Несумісність – це слово, яке багато хто намагається обійти. Воно звучить надто просто, надто раціонально, надто неемоційно.
Але правда в тому, що іноді два чудових серця просто не можуть битися в одному ритмі. І не тому, що хтось поганий, а тому, що глибоко всередині різні цінності, різні погляди, різні ритми. Ми звикли вірити, що якщо є любов, то всьому іншому можна навчитися, що достатньо старань, компромісів, зусиль, і ми збудуємо стосунки. Але бувають моменти, коли навіть найщиріше бажання бути разом не здатне подолати безодню між «хочу» і «можу». Бо любов – це не лише емоція. Це і побут, і темп життя, і спосіб комунікації, і сексуальна сумісність, і погляди на дітей, на гроші, на свободу. І якщо в цих ключових точках ми розходимось, любов стає битвою. Несумісність – це коли ти хочеш говорити про все, а партнер уникає розмов. Це коли ти мрієш про подорожі, а він – про спокій. Це коли для тебе ніжність – головна мова любові, а для нього – практичні вчинки. І ви обидва намагаєтесь, але що більше зусиль, то менше результату. Бо ви різні, не в дрібницях, а в самому фундаменті. І це боляче, бо любов є, але життя разом не складається. Ми намагаємось ігнорувати це, кажемо собі, ніхто не ідеальний, усі сваряться, головне кохати. Але глибоко всередині відчуваємо, ми не розуміємо одне одного. І ця нерозуміння росте з маленьких конфліктів, з втоми, з розчарувань. І врешті ми починаємо бачити не те, за що закохались, а те, що дратує. Не ті якості, що захоплювали, а ті, що відштовхують. І любов не зникає, вона перетворюється на біль. І тоді виникає важке питання – залишитися чи піти? Залишитися – значить постійно зраджувати себе, говорити нічого страшного, коли всередині кричить «це не моє». А піти означає втратити когось, кого ти все ще любиш. І це одна з найглибших дилем, яку може пережити людина. Коли серце каже «залишся», а розум «біжи». Несумісність – не вирок, але це правда, яку треба визнавати. Бо якщо її ігнорувати, стосунки перетворюються на поле бою, де кожен день – це спроба впоратися, а не прожити радість. І рано чи пізно хтось із вас зламається, піде, чи залишиться, але емоційно вмре. І тоді любов уже не рятує, бо вона виснажена, вичерпана, використана до краплі. Говорити про несумісність важко, бо це наче зрадити романтичну ідею про назавжди. Але це акт чесності до себе, до іншого. Іноді найбільша любов – це не залишитись, а піти. І не тому, що не кохаєш, а тому, що кохаєш настільки, що не хочеш більше ранити і себе, і його. Ми не повинні зберігати стосунки ціною власної душі. Ми не повинні будувати сім'ї з тими, з ким нам важко говорити. Ми не повинні жити в компромісах, які стирають особистість. Ми маємо право на гармонію, і на глибину, і на любов, яка не тільки хвилює, а й підтримує. Іноді це означає відпустити. Бо найболючіші втрати не ті, що раптові, а ті, що неминучі. І єдине, що ми можемо зробити – пройти їх гідно, з любов'ю, без обвинувачень, без ілюзій, просто з прийняттям і вдячністю за те, що було. Бо навіть якщо не назавжди, це було справжнє. Ми часто вважаємо, що бачимо людину такою, якою вона є. Але насправді ми бачимо її крізь призму власних очікувань, іноді надій, іноді болю, іноді незадоволених потреб. Проекція – це коли ми приписуємо іншому те, що живе всередині нас. Ми хочемо, щоб партнер був лагідним, бо нам не вистачало тепла. Хочемо, щоб він рішуче діяв, бо самі боїмося відповідальності. І чим більше ми проєктуємо, тим менше бачимо реальну людину. А коли вона починає вести себе не за сценарієм, ми ображаємося, розчаровуємось, втрачаємо. Очікування – це тонкі нитки, які ми нав'язуємо партнеру, самі того не усвідомлюючи. Ми хочемо, щоб він здогадувався, підтримував, був як треба, але не говоримо про це, бо вважаємо, що справжня любов – це інтуїція. Якщо любить, зрозуміє. Але ніхто не читає думки, і ніхто не зобов'язаний відповідати нашим внутрішнім стандартам, які ми навіть не озвучили.
Коли ми вступаємо у стосунки з очікуванням, що інша людина заповнить нас, ми закладаємо міну сповільненої дії, бо ніхто не може заповнити те, чого ти сам у собі не приймаєш. Партнер – не психолог, не рятівник, не магічний лікар. Він може любити, але не може вирішити твої внутрішні конфлікти. І коли ми вимагаємо цього, ми перевантажуємо любов, і вона не витримує. Проекції – це також те, що заважає побачити справжні наміри партнера. Наприклад, він мовчить, ми думаємо, що злий. Насправді – втомлений. Вона не пише, і ми уявляємо байдужість. А вона просто в потоці справ. Ми реагуємо не на факти, а на свої фантазії. І з цього починаються сварки. Вони здаються логічними, але в основі не реальність, а уява. І ми не сваримось з партнером, ми сваримось із образом, який самі й створили. Це особливо небезпечно, коли в нас уже є досвід болю. Якщо нас зрадили в минулому, ми постійно підозріємо. Якщо нас кидали, чекаємо, що кинуть знову. Якщо нас критикували, ми чуємо осуд навіть там, де його немає. І тоді кожне слово партнера сприймається крізь фільтр. Він не любить, вона не цінує, це кінець. Але це не кінець. Це наш внутрішній голос, що проєктується назовні. Щоб вийти з цього кола, потрібно часно запитати себе, що я зараз думаю про цю людину, це правда чи моя проекція? Чи говорив мені партнер це прямо, чи я домислюю? І дуже часто відповідь буде «я не знаю, я додумав». І в цей момент ми можемо вибрати, запитати замість звинувачувати, поділитися замість мовчати, побачити замість уявити. Очікування – це не проблема, якщо вони озвучені і погоджені. Але більшість очікувань мовчазні. І вони, як тінь, супроводжують нас, але не видно, поки не стане надто пізно. Тому важливо вміти розмовляти про свої потреби. Прямо, відкрито, без маніпуляцій. Бо тільки тоді партнер має шанс почути, а не відгадувати. Проекції забирають з любові найцінніше – свободу бути собою. Коли нас люблять не за те, ми втрачаємо зв'язок з собою і починаємо жити в очікуваннях іншого, а потім у розчаруванні, бо ніхто не витримує роль, яку не обирав, а стосунки, побудовані на ролях, тріскаються. Любов починається там, де закінчується фантазія, де ми зустрічаємо не образ, а людину, не свою мрію, а чужусь реальність, і погоджуємося з нею. І обираємо її не за потенціал, не за зручність, не за те, що вона стане кращою, а просто тому, що вона така, як є. І тільки тоді ми перестаємо губити, бо більше не намагаємось змінити, доробити, дофантазувати. Ми просто бачимо, а любов, яка бачить, не зникає. Ми вважаємо, що втрата – це завжди про іншого, про того, хто пішов, про того, кого більше немає поруч. Але насправді кожна втрата – це дзеркало. Вона показує нам, ким ми були, поки любили, і ким залишилися, коли залишилися самі. Це наче різкий спалах світла в темній кімнаті. Спочатку боляче, але потім починаєш бачити. Втрата оголює правду. І дуже часто цю правду ми бачимо вперше. Коли ми кохаємо, ми змінюємося, ми відкриваємо себе, стаємо вразливими, будуємо мости. І в цьому щось неймовірне. Але іноді ми так захоплюємося зв'язком, що губимо себе. Ми починаємо жити через іншого, через його настрій, його слова, його увагу. Ми забуваємо, ким були до зустрічі. І коли ця людина йде, ми залишаємося не просто наодинці, ми залишаємося без себе. І саме це найглибший біль. Втрата розриває не тільки стосунки, а й ілюзії. Вона показує, що ми сподівалися на інше, що ми чекали порятунку, що ми не були настільки самодостатніми, як думали. І ця правда лякає, бо раптом ти бачиш себе без прикрас, без любові, що підтримувала, без нас. І мусиш зустрітися з собою, не з образом, а з живою, реальною, можливо, трохи розбитою, але справжньою людиною. І саме ця зустріч – початок зцілення. Багато хто намагається втекти від цієї зустрічі. У нові стосунки, у роботу, у розваги.
Але втрата не проходить, поки не прожита. І біль не зникає, поки не почутий. Ми можемо заповнювати порожнечу кимось новим, але якщо не повернемося до себе, будемо повторювати той самий цикл, губити знову і знову, бо не змінилися, бо не винесли урок. Втрата – це не кінець, це тест. На глибину, на зрілість, на чесність із собою. Бо якщо після всього ти не озлобився, не закрився, не втратив віру в себе, ти виріс. Так, ціною болю, але зріс. І це перемога. Бо справжня сила не в тому, щоб не втрачати, а в тому, щоб не втратити себе під час втрати. Це той момент, коли ти раптом розумієш – я жив, я відчував, я вмів любити. І якщо я зміг це раз, зможу ще, але вже по-іншому. Без самозради, без проекцій, без потреби заповнювати внутрішню порожнечу. Я зможу любити з місця цілісності, з місця тиші. І тоді ця любов буде іншою, зрілою, свідомою, без тримання, без страху, без умов. Є ще одна річ, яку приносить втрата – вдячність. Не одразу. Спочатку біль, потім злість, потім спустошення. Але згодом, якщо дати собі час, приходить вдячність. За момент, за досвід, за те, що це було, навіть якщо боляче. Бо кожна велика любов змінює. І навіть якщо не залишилась, вона залишила слід. І цей слід не шрам, це пам'ять, це доказ. Я вмію відчувати. А отже, я живий. Найголовніше, що може дати втрата, це шанс знову знайти себе. Того, хто був поруч із кимось, але забув про себе. Того, хто підлаштовувався, боявся, мовчав, здавався. Того, хто нарешті може стати собою, не для когось, а просто тому, що це важливо. І коли ти знову стоїш на ногах, без сліз, але з теплом у серці, тоді приходить розуміння. Я не втратив, я повернувся до себе. І це найцінніше. Бо справжня втрата не про людину. Вона про те, що ми нарешті побачили, ким є. І якщо вміти це прийняти, більше вже нічого не лякає. Любов не завжди рятує. Це болюча правда, якої ми боїмося. Бо з дитинства нам казали, що справжнє кохання – це все. Що воно лікує, зцілює, перемагає. Що головне – це любити. І ми виростаємо з вірою, що якщо любимо по-справжньому, то все інше вирішиться. Але приходить день, коли ми сидимо поруч з тим, кого ще вчора обіймали, і розуміємо – нічого не врятовано. Любов була, а стосунки закінчилися. І ми починаємо шукати винного – себе, його, долю. Але іноді винного немає. Є просто реальність – любов не завжди вистачає. Любов не рятує, бо вона не інструмент. Вона не є засобом вирішення проблем. Вона не замінює терапію, не заліковує дитячі травми, не вчить комунікації. Вона може надихати на зміни, але не здійснює їх замість нас. І якщо в людині є біль, рани, токсичні моделі, любов не усуне їх магічно. Навтаки, вона висвітлить їх, винесе на поверхню. І тоді стане ще важче. Бо ми зіткнемося з тим, чого воліли б не бачити. У багатьох стосунках є момент, коли ми відчуваємо – все складно, все болить, але ж ми кохаємо. І виникає логічне питання – хіба любов не має все виправити? Але вона не виправляє. Вона показує. Вона стає дзеркалом. І якщо люди не готові дивитися в нього чесно, вони розіб'ють це дзеркало. Об одне одного, об очікування, об страхи. Бо любов без усвідомлення – це як ліхтар без батарейок. Він красивий, але темно. Любов не рятує, коли ми не рятуємо себе. Якщо людина не знає, як давати, вона не навчиться це робити лише тому, що її кохають. Якщо не вміє слухати, любов не зробить її чутливою. Якщо боїться близькості, любов не прибере цей страх. Ми повинні зростати, якщо хочемо, щоб любов зростала з нами. Але багато хто думає, я знайду правильну людину, і тоді все буде добре. Це ілюзія. Бо навіть правильна людина не витримає, якщо ми самі залишаємося незрілими. Ще одна болюча правда – любов не захищає від розчарування. Іноді ми закохуємось у когось, хто насправді не готовий. Або в когось, хто нас не бачить.
або в когось, з ким у нас різні шляхи. І ми тримаємось, боремось, вмовляємо себе, що з часом все стане на місце. Але серце – не договір, його не переконати. І ми можемо бути поруч, відчуваючи, що кожного дня стаємо менш живими. Бо коли любов не підживлюється взаємністю, вона виснажується, і з неї лишається тільки тінь. Іноді ми думаємо, що любов має терпіти, має пройти крізь усе. Але не кожен біль варто терпіти, не кожна боротьба благородна. Іноді любов – це не залишитися, а піти. Не тому, що перестав любити, а тому, що більше не можеш зраджувати себе в ім'я почуттів, які нічого не змінюють. Це не слабкість, це сила, зріла, тиха, глибока. Важливо також розуміти, любов не рятує стосунки, якщо обидва не працюють над ними. Якщо один хоче, а інший пливе за течією, то з часом той, хто тягне, знесилюється. І навіть його щирість уже не допомагає. Бо любов – це обопільна справа. Вона вимагає зусиль, розмов, сміливості. І якщо цього немає, одна любов не витягне двох. І ще одне – любов не означає, що ми маємо бути разом. Це найболючіше. Бо іноді ми дійсно кохаємо, але знаємо, бути поруч неможливо. Через обставини, через життєві дороги, через себе. І тоді доводиться відпускати. Зі сльозами, вдячністю і сприйняттям того, що любов – це не завжди утримати. Іноді це відпустити з честю. Ми маємо перестати романтизувати любов як ліки. Вона не зцілення, вона нагадування, що в нас є здатність відчувати, бачити, піклуватися. І якщо ми хочемо, щоб любов рятувала, ми самі маємо навчитися рятувати себе, іншого, стосунки. Але не замість когось, а разом. Бо любов – це не панацея, але це початок. І якщо ним скористатися з розумом, тоді вона справді здатна творити дива. Як не втратити того, кого любиш? Це питання здається простим, майже побутовим, але за ним цілий світ. Бо справжня відповідь не про «тримай міцніше» і не про «роби більше». Вона про глибоку внутрішню роботу, про те, ким ми стаємо у стосунках, як слухаємо, як говоримо, як реагуємо. І головне, як дозволяємо іншому бути собою. Перший крок – присутність. Не фізична, а емоційна. Часто ми поруч, але нас немає. Ми в телефонах, у справах, у тривогах. Але любов народжується лише там, де хтось по-справжньому є. Де ти чуєш не просто слова, а людину. Де ти бачиш не партнера, а душу навпроти. Це вимагає зусиль, усвідомлення. Але саме це дає силу зв'язку. Другий крок – щирість. Багато хто вірить, що стосунки зберігає мовчання, що краще не сваритись, не виносити сміття. Але правда – єдиний спосіб залишатись по-справжньому близькими. Навіть якщо вона незручна, навіть якщо вона розкриває слабкості. Бо коли ми мовчамо, ми не зберігаємо любов, ми її ховаємо, а те, що ховається, зникає. Третій крок – повага. Це не «я тебе терплю», це «я визнаю твоє право бути іншим». Право мати свої межі, свій темп, свої думки. Поважати означає не ламати, не перевиховувати, не перетворювати іншу людину в свій ідеал, а дозволити їй бути і при цьому залишатися поруч. Це найвища форма любові. Вона не потребує відповідей на всі питання, вона просто є. Четвертий крок – зростання. Стосунки не можуть стояти на місці. Вони або ростуть, або руйнуються. І якщо ми хочемо зберегти любов, ми маємо рости, як особистості, як партнери, як команда. Це означає вчитись, помічати свої реакції, виправляти помилки, не перекладати провину і не вимагати ідеальності ні від себе, ні від іншого. П'ятий крок – прийняття. Не все буде легко. Будуть труднощі, конфлікти, злети і падіння. Але любов – це не уникання бурі, це здатність триматись за руки, поки вона проходить. Це довіра, навіть якщо важко, ми разом. І ця довіра не в словах, вона в діях, у стабільності, у тиші, яка не лякає, а заспокоює.
Є ще один особливий компонент – свобода. Дивно звучить, правда? Ми хочемо зберегти людину і даємо їй свободу. Але саме так працює любов. Вона не тримає, вона не зачіпає за горло, вона не диктує, вона запрошує. І коли людина відчуває, що може бути собою поруч із тобою, вона хоче залишитися. Не з обов'язку, а з бажання. І нарешті любов потрібно вибирати щодня. Не автоматично, не за звичкою, а свідомо. Як акт волі, як вибір, який оновлюється зранку і витримується ввечері. Це не про романтику, це про глибину, про працю. Але це і є найцінніше, бо любов, яка зберігається роками, не випадковість. Це результат вибору, зусиль і великого серця. Тож як не втратити того, кого любиш? Бути присутнім, бути щирим, бути поважним, бути відкритим до зростання. Приймати, давати свободу і обирати знову. І якщо ви обоє робите це, ви не втратите, ви збережете. І любов буде не ланцюгом, а простором, у якому хочеться бути. Бо зрештою зберігається не той, хто ідеальний, а той, хто справжній. І той, кого люблять не за маску, а за обличчя. І якщо ми маємо сміливість бути такими, тоді з нами залишаються ті, кому теж хочеться бути справжніми. І тоді ніхто нікого не втрачає. Ці думки знайшли відгук у серці. Залишайся з нами, підпишись. І поділись з тими, кого не видно, але кому дуже потрібно бути почутими.